Відомий філософ Авіцена говорив: «Лікар повинен володіти поглядом сокола, руками дівчини, мудрістю змії і серцем лева». Мої вітання! Наразі медичний проект для тих, хто хоче бути здоровим. Панацея з Оленою Філатовою. Поряд з пухнастим снігом, який тішить серце, взимку вистачає і природних явищ, які псують красу. Різкий вітер, мороз, недостатнє зволоження спричиняють зневоднення шкіри обличчя. Дбайливого догляду та захисту шкіра потребує у будь-яку пору року. Проте свої хитрощі має зима. Як доглядати за шкірою обличчя, аби вона віддячила вам молодістю, свіжістю та красою, знають в медичному центрі «Міламед». Яка насолода для жінки перебування в салоні краси? Після різноманітних процедур хочеться знову і знову повторити ці відчуття. Однак є процедури, які слід робити відповідно сезону. У зимовий період найбільш корисними будуть ті процедури, які вимагають дбайливого відновлення, очищення, живлення, зволоження, укріплення шкіри. При таких зимових умовах наступає дефіцит вологи в шкірі, порушуються обмінні процеси. Візуально ці порушення під дією холоду проявляються погіршенням кольору обличчя, шелушіння, почервоніння, особливо при нанесенні косметичних засобів. Шкіра стає дуже чутливою. Наша шкіра виконує багато важливих функцій – бар'єрну, терморегулюючу, регулюючу водно-соловий обмін, ендокріну і багато чого. Тому в якості професійних косметичних процедур нормалізується процес нормального роговіння шкіри, усувають гіперкератоз, гіперпігментацію, обезвоження, прояви фотостаріння. В цей період ми рекомендуємо своїм клієнтам різноманітні маски, відбілюючі, зволожуючі, глибокі чистки, пілінги, апаратні процедури. Ми для кожного свого клієнта підбираємо індивідуальну програму, ряд процедур, які будуть корисні і безпечні для шкіри. На даний час ми робимо таку процедуру, яка називається мікротермобразів. Вона є дуже актуальна в зимовий період. Чому? Тому що в нас при холодних умовах, про те, що я розказувала, дуже суха шкіра, та? І мертві клітини відмирають в нас кожний день. І, звичайно, їх треба відшліфовувати. Мікротермобразів називають щедозованим пілінгом, шліфовкою. Нанесення мілких частин кристалю оксида алюмінія стимулюють відновлення епітелія шкіри. Таким чином, після такої процедури вирівнюється поверхність шкіри, стимулює кровообіг, синтеза колагена, еластина, підвищується загальний тонус шкіри. Наша шкіра стає більш пружнішою, гладенькою, розважуються морщинки і рубці після проблемних висипів. Після того, як ми нанесли мікротермобразію на обличчя і на декольте, через хвилин 10-15 можна змивати. Потім після того бажано нанести якусь кисневу масочку, тому що це краще дає дію на обличчя. Бачимо, що після такої гарної процедури, яка називається мікротермобразія, наша клієнтка посвіжила одразу. Личко стало гладеньким, ніжним і виглядає набагато свіжіше. Після того, як змили мікротермобразію, ми наносимо зволожуючу кисневу масочку, яка завершить етап очищення. Ця киснева маска дуже гарно зволожує обличчя після мікротермобразії. Її наносять на 10-15 хвилин. Вона дуже багата різноманітними водорослями, гарними вітамінами. Після того, як ми зачекали 10-15 хвилин, ми в нашу масочку акуратненько змиваємо серветочкою. Наша шкіра ніжна, гладенька, свіжа, зволожена, тому що тут дуже багато інгредієнтів і великий комплекс вітамінів, які дуже гарно
вплинули на даний час на нашу шкіру. Наш клієнт відчуває таке полегшення, відчуття легкості, відчуття ніжності, відчуття чистоти. Після того, як ми змили масочку, нашу масочку кисневу, ми наносимо заспокійливу сироватку, можна так сказати, завершаючий етап. Ця сироватка заспокоює обличчя після всіх процедур корисних, які ми зробили для обличчя. Після проведення косметичних процедур, які ми провели для нашої клієнтки, ми завершаємо наш образ гарним макіяжем. Макіяж – це створення гарного образу. Це одна з можливостей підкреслити красиві риси обличчя і водночас ховати недоліки. Крім цього, використовуючи різноманітні техніки нанесення макіяжу, дозволяють жінці виглядати кожен день по-новому. Правильно підібрані відтінки підкреслюють природню красу жінки, додають впевненості. Ось і завершили наш чудовий, гарний денний макіяж. До денного макіяжу ми також можемо запропонувати і вечірні макіяжі, і весільні. Буває дуже зачасту, коли жінка не може навіть підібрати собі якусь гарну помаду чи гарні тіні. Ми будемо дуже раді підібрати тільки індивідуально для кожної жінки той гарний образ, який підходить тільки для неї. Якщо бажаєте бути завжди гарною, вишуканою, бути завжди в новому образі, завітайте до нас в медичний центр «Міламед». Будемо завжди раді! Часто в житті люди стикаються, на перший погляд, з невиліковними хворобами, більшість з яких помирають від них. Але навіть у найважчих ситуаціях вихід є. З подібною бідою може стикнутись будь-хто. У нас у всіх є улюблені рідні та просто близькі люди. Опинившись один на один з тяжкою хворобою, не знаєш, що робити і з чого почати, в якому напрямку рухатися. Саме в той момент дуже важливо, щоб на твоєму шляху зустрілися люди, які підтримують, підкажуть і допоможуть обрати правильний шлях. Сподіваюсь, наш сюжет допоможе вам знайти вихід і побачити світло в кінці тунелю. Ізраїльська медицина давно займає провідні позиції в світі за якістю та професіоналізмом медичного обслуговування, а також з розробки та впровадження інноваційних медичних технологій. Ізраїльські фахівці лідирують в таких областях, як онкологія, ортопедія і ендопротезування суглобів, кардіохірургія та реабілітаційна медицина. Однією з передових областей ізраїльської медицини є репродуктивна медицина і лікування безпліддя за допомогою екстракорпорального запліднення. З метою діагностики та лікування в Ізраїлі застосовуються ультрасучасні методи та медичного устаткування останнього покоління. Ведучі лікарні та медичні центри Ізраїлю обладнані за останнім словом техніки і надають широкий спектр послуг у всіх галузях медицини. Одна з процедур, яка користується особливою популярністю серед іноземних громадян, які бажають пройти діагностику і лікування в Ізраїлі, це загальне обстеження організму, відоме під назвою чек-ап. Багато клінік Ізраїлю дозволяють пройти велику діагностику організму протягом одного дня, в кінці якого пацієнт отримує на руки результати аналізів і медичний висновок про загальний стан здоров'я з наступними рекомендаціями. Отримавши висновок, пацієнт може вирішити продовжити лікування в Ізраїлі або повернутися додому і звернутися до лікаря за місцем проживання. Терапія онкологічних захворювань займає провідну роль. Клініки Ізраїлю оснащені передовим устаткуванням, в них працюють медики найвищої кваліфікації. На практиці в медичних закладах використовуються тільки результативні методики терапії, які допомагають вилікувати хворих. На сьогоднішній день в Ізраїлі проводять терапію
ризикою канцерогенних захворювань наступних органів: рак грудей, рак органів шлунково-кишкового тракту, рак лор-органів, органів кровотворення, рак легенів, рак органів сечостатевої системи, рак шкіри, рак кісток, рак мозку. Медичний персонал проводить не тільки консультування хворих з подальшою терапією захворювань, але також приділяє максимальну увагу усім питанням, які стосуються відновного періоду після хвороби. Лікарі прагнуть відновити не тільки фізичне здоров'я, але й психоемоційний стан кожного пацієнта. Кожному відомо, що результативність терапії безпосередньо залежить від правильно встановленого діагнозу. У клініках Ізраїлю практикується виявлення ракових клітин на самих ранніх стадіях захворювання, використовуючи з цією метою позитронно-емісійну томографію. Цей метод уможливлює виявлення захворювання ще до появи клінічних ознак. Метастази у пацієнтів також виявляють. Для цих цілей використовують спеціальні маркери, які вводяться в організм. За переміщенням маркерів спостерігають за допомогою ПЕТ-камери, які виявляють ті чи інші скупчення онкологічних клітин. Це і є місця розташування метастазів. Лікування в Ізраїлі забезпечить вам не тільки професійне медичне обслуговування на вищому рівні, а й низькі ціни в порівнянні з США і багатьма європейськими країнами. Ізраїльські фахівці займають провідні позиції в світі за рівнем професіоналізму та досвіду в лікуванні хвороб і застосуванням передових технологій і останніх досягнень медицини. Консультація за телефоном 093-288-55-33. 093-288-55-33. Гострокінцеві кондиломи – це ознака папіломовірусного інфікування статевих органів. Потрапивши в організм людини, вірус папіломи починає поширюватися через кровотік і закріплюватися на епітеліальних клітинах статевих органів. Після цього вірус впроваджується в епітеліальну клітину, вбудовується в її ДНК, порушуючи тим самим порядок її функціонування і розвитку. Інфікована клітина починає прискорено рости і активно ділитися, в результаті чого і з'являється характерне для захворювання розростання. Як лікувати гострокінцеві кондиломи, дізнаємось у лікаря, адже наразі відповідь на делікатне запитання. Гострокінцеві кондиломи на статевих органах – доброякісні новоутворення тілесного кольору. Причиною появи гострокінцевих кондилом є інфікування людей вірусом папіломи людини. Їх виникнення і можливі рецидиви пов'язані із зниженням загального і місцевого імунітету. Кондиломи можуть з'являтися як на шкірі, так і на слизових оболонках. Гострокінцеві кондиломи відносяться до захворювань, які передаються статевим шляхом. У групу ризику попадають люди, які живуть активно статевим життям та часто змінюють статевих партнерів. При появі хоча б одного елементу висипу на статевих органах в першу чергу потрібно звернутися до лікаря-венеролога, пройти обстеження на інфекції, які передаються статевим шляхом, розпочати вчасно лікування вірусу папіломи людини та видалення новоутворень, які вже з'явилися на шкірі або слизових оболонках. Видалення гострокінцевих кондилом може відбуватися такими шляхами: шляхом кріодеструкції, діатермокоагуляції та лікування лазерними технологіями. На сьогодні це все. Побачимось, як завжди, за тиждень. Бережіть себе і пам'ятайте, що перша сходинка до щастя – це здоров'я. Зустрінемось!